Вітаю, друзі, в програмі «Українська хвиля». З вами Наталя Федосєєва, і сьогодні говоримо про рідну мову. Оскільки щороку, 9 листопада, українці святкують День української писемності та мови. З нами на зв'язку зі Львова сьогодні, як на мене, дуже цікава гостя. Це пані Ірина Фаріон, українська мовознавиця, блогерка, політична та громадська діячка. Вітаю, пані Ірино, дуже рада, що ви відгукнулися. Героям слава! Пані Ірино, звичайно, перед тим, як звернутися до вас, я передивилася ваші відеоблоги, такі як «Ген українців» і курс культури української мови, і протианглізм та інші. Ви неодноразово говорили, що мова – це зброя, мова – панцир нації, мова єднає і так далі. Яким чином мова впливає на наше існування, на наше бачення світу і, зрештою, на перемогу? Я щаслива, що ці мої визначення мови як зброї вже говорить головнокомандувач Збройних сил України пан Валерій Залужний. Сьогодні «Слово просвіти» опублікувало мій великий матеріал, який називається «Мова зброя, не пісня солов'я». Бо українці через свою сентиментальність і почуттєвість у трактуванні мови цю мову почали втрачати, наділяючи її якимись романтичними ознаками на зразок там Калинової і Солов'їної. Ми живемо в дуже жорсткий час, щоб таким способом давати визначення мові. І я сподіваюся, що ми є то покоління, яке навіки вічні викине із нашого простору, а також з навчальної і наукової літератури, марксівське визначення мови як засобу комунікації. Це колись свого часу сказав Ленін, і ось це гасло, що мова як засіб комунікації, висіло в кожній школі, і воно настільки зайшло глибоко у мозок людини, що кардинально спотворило її світогляд. Це, власне, те, про що ви запитали, як мова впливає на світобачення. Отже, нам накинули цю мантру, яка зсередини підривала українця і просто-напросто робила із нього раба. А натомість у нас є величезна класична література, наукова література і публіцистична, яка доводила зовсім іншу функцію мови. Не функцію комунікації, а функцію націєтвірну і функцію державотвірну. І чи не найкраще і не найглибше це визначення націєтвірної функції мови дав один із найкращих поліглотів світу – Іван Франко. Франко, який знав 16 мов, але дуже добре розумів, що Україну, як українську державу, не може творити ні польська мова, ні німецька, ні англійська, ні італійська, а лише українська мова. І хоч Франко, знаємо, писав і польською мовою, і німецькою мовою, але він не став класиком ні польської літератури, хоч роман «Лель і Полель» написано польською мовою, ні німецької літератури, а він є класиком української літератури і у своїх статтях, зазвичай заборонених, він наголошував на тому, що мова – це та субстанція, яка завжди у нашій історії очолювала національно-визвольні рухи. А якщо йти ще глибше, то ми зайдемо у спадщину вже не галичанина Івана Франка, а великого харківця, філософ мови Олександр Потебня також озвучував цю тезу ще в 19 столітті, що мова насправді очолює всі національно-визвольні процеси. І навіть більше, в нашій ситуації українській, мова заступила собою відсутність держави. Ми державу втратили ще в половині 14 століття. І тільки мова зберігала нас як дуже сильну, дуже пасіонарну і невідступну етнічну спільноту. І ця етнічна спільнота дуже впевнено вийшла на політичну арену життя на межі 18-19 століття з Енеїдою Котляревського, а потім Кобзарем Тараса Шевченка. І, власне, спадщина і Котляревського, і Шевченка, і їхніх наступників найбільшою мірою нас переконує в тому, що мова – це не засіб комунікації. Бо якщо це засіб, то ним легко помінятися. Дуже дякую, дуже цікаво розповідаєте. За моїми спостереженнями, війна, що точиться зараз в Україні, вона дійсно впливає на ставлення українців до мови. Але тисячі новоприбулих українців вимушені були приїхати в Канаду. І, на жаль, те, що я бачу, більшість з них говорить російською мовою.
Чому для одних мова на часі, а для інших не на часі? Тому що суспільство було дуже м'яке у ставленні до перевертнів. Нема російськомовних українців, казахів, білорусів і ще там когось. Це відступники, це яничари, це манкурти, це ренегати. Я розумію, що я щойно відшмагала їх словами, але це синоніми. А основна функція слова – називати. І називати правильно. Бо якщо ви щось неправильно називаєте, казав Конфуцій, ви неправильно робите. В гіршому випадку ви просто брешете. А брехня – це мова сатани. Так от, оця категорія так званого рускоязичія викликана толерантністю хворого українського суспільства. Бо якщо дивитися в глибину терміна толерантність, то цей термін означає нездатність організму боротися з мікробами. І сьогодні мені стає соромно за тих людей, які поїхали до Канади, до Польщі, до Іспанії і повезли туди заразу, реально, повезли туди хворобу духу. І вони реально стануть для вас небезпекою. Себто, уся українська слабкість, уся українська зрада відкрилася в страшний спосіб цілому світові. Звісно, ми дуже дякуємо світові за підтримку, бо підтримуючи Україну, світ насправді підтримує себе. Тому що для цілого світу, в принципі, характерна була угодовська політика із Москвою, особливо у сприйнятті української мови. Але, як на мене, щодо України конкретно, то тут лежить максимальна відповідальність української влади на тому, що вона заохочувала московську мову, вона її сприймала, у нас всюди були московські школи, а у Львові, звідки я до вас говорю, донедавна було 4 російські школи. І дружина одного із нещодавно засуджених, який коригував ракети на Яворівський полігон, викладала в одній із російських шкіл Львова. Ось вам зв'язок між ворогом, який коригував ракети, а вбито 60 людей, щонайменше на Яворівському полігоні, і прихищених тут, оцієї московської гидри у Львові і по всіх містах. Цікаво, що перше місто, яке в часі війни зліквідувало відразу московські школи, а це розплідники московського язика, це було місто Миколаїв. То місто Миколаїв, у який зараз, коли ми з вами говоримо, гуде повітряна тривога, куди далі летять іранські шахіди. Так от це місто перше, Львів не був серед перших. Звісно, що Франківськ позбувся тих міст і так далі. Тобто була абсолютно гібридно-ліберальна, угодовська або опортуністична політика української влади до «руского міра». І тільки тепер «руський мір» для певної частини українського суспільства став надто явним і очевидним, коли люди втратили свої домівки, коли втратили життя, коли втратили рідних і найкращих. Знаєте, що я тут думаю? Я згадую латинське прислів'я, жорстке дуже прислів'я, але латиняни знали, коли давали точні визначення, бо це була велика і сильна імперія. І зрештою вона заплатила за те, що когось поневолювала. Але це не поменшувало її інтелектуальної сили. Тому не випадково саме латиняни сказали, чия релігія того й влада, а потім сказали, чия мова того й влада. Цю фразу всі дуже добре знають. Але вони, крім того, сказали ще одну цікаву річ. Якщо не лікують ліки, то лікує залізо. Якщо не лікує залізо, лікує вогонь. Тобто, що означає не лікують ліки? Упродовж 30 років у нас в Україні панувала насправді колоніальна модель мовної політики. Потім на якомусь етапі вона стала постколоніальна, а потім в 2019 році прийняли ліберально-гібридний мовний закон, який абсолютно не розв'язав мовної проблематики. Бо рускоязичні ними язичними і залишилися. Натомість я пропонувала запровадити соціальний ліфт. Хочеш вступити до вишу, маєш знати українську мову. Крапка. Хочеш дістати працю, як це є в Канаді, до прикладу, і деінде, маєш знати українську мову. Якщо не знаєш, це основна перепустка. Далі, уся система освіти від дитячого садочка, наголошую, від дитячого садочка до
останнього класу школи має бути винятково українською мовою. Хочете вчити мови національних меншостей? Стоп! Московська мова – це не є мовою національної меншості. Це мова окупанта, це мова варвара, це мова дикуна. І цей варвар і дикун створив нам Бучу, Бородянку, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь. Не зараз. Він це все нам творив, починаючи від знищеного Батурина 2 листопада 1708 року. Чи українське суспільство засвоїло цю історичну правду? Ні. У нас що, належним чином викладали історію України? У нас історію України в 5 класі взагалі злили в якийсь дивний предмет, що називається «Вступ до історії». Ось саме звідси розквіт того населення, бо це важко назвати народом, як це можна жити на землі, їсти наш український хліб і зневажати мову моєї мами? Зневажати мову Тараса Шевченка, Маркіяна Шишкевича і Івана Франка? І ви хочете, щоб я їх толерувала? Але таких людей з такою моделлю поведінки, як у Фаріон, не так вже й багато, так? Тому суспільство це толерувало. І тепер ось це все вироженство розповзлося світом. І світ має на це реагувати надзвичайно жорстко. Тобто, якщо вони хочуть інтегруватися у ваше суспільство, де є дві мови – англійська і французька, то вони мають вивчити англійську мову і французьку. А якщо вони до вас говорять московською мовою, то ви маєте казати, то де таке є? Відки ти си ту взяло? Ми такої мови не знаємо, ми її ніколи не чули. Принаймні, я так на них реагую. До мене ніхто, по-перше, в публічній сфері не посміє говорити московською мовою. А по-друге, коли я цю мову чую, я відразу підходжу до людини і ось так починаю з неї, ну, тролити її, чи як це сьогодні називається. Тобто ставити на місце, створювати для таких людей обструкцію. Тому що це зневага до моєї землі. Я себе шаную. І я не дозволю нікому мене не шанувати. Це моя національна гідність. Викликана героїзмом попередніх поколінь. І ми сьогодні не мали би наших збройних сил, які надгерої. Вони сьогодні рятують цілий світ від варварства Путіна. Але ці збройні сили України виросли з надгероїзму Української повстанської армії. А це була армія найвищої гідності. Вона не капітулювала. Вона не мала жодних союзників. Вона не мала жодної зброї. І вона воювала від 42-го. Аж страшно говорити до 63-го року. Пані Ірино, ви щойно згадали колоніальну політику, яка панувала в Україні, так? Яким чином мову можна повернути? Які є на сьогодні механізми і, на ваш погляд, оці часові рамки для українців, для того, щоб переосмислити оце мовне питання? Ми не маємо часу вже, ні на що. Ви ж розумієте, що ми часуємо наше життя з допомогою граматичних категорій. В англійській мові це набагато краще, бо там багато часів. І там є present continuous. Тобто там є оцей час тривання. В українській мові немає часу тривання, але є натомість вид. Доконаний вид і недоконаний. Нікому вже ми не маємо давати жодного часу. Є дуже, шановна пані, позитивний сигнал. Ось в чому полягає цей позитивний сигнал. Я, власне, вчора мала зустріч, просто тріумфальну зустріч в Дрогобичі, яку ініціювали наші українці-переселенці. Українці з Харкова, з Краматорська, з Маріуполя, із Запоріжжя. Для мене це було дуже трепетно. Приїхати до Дрогобича в залу бібліотеки імені Чорновола, яка не могла вмістити кількості людей. І в цій залі була вся Україна, бо Дрогобич також став прихистком для тих українців. І що я побачила? Я побачила, що в цій залі було надзвичайно багато дуже молодих людей. Це і гімназисти з Дрогобича, це і діти, які поприїздили зі Стебника, з Трускавця і з ближніх сіл. І це діти, які дають майстер-клас своїм батькам. Це діти, які ніколи вже не будуть переходити на московську мову. Це діти, які не розуміють, як можна толерувати ворога після того, коли той ворог випалив, ну, третину країни, це вже точно. Тобто, що ми маємо? Ми маємо цікаву річ. Якщо розуміємо, що за руку ведуть нас батьки спершу, коли ставлять нас на ніжки, потім нас ведуть вчителі, і яке це щастя мати добрих вчителів, я так як мала завжди, це просто, ну, це диво мати добрих вчителів. А потім у нас за руку ведуть ідеї, це якщо ми сильні, так, тоді за руку нас ведуть ідеї. Що ми бачимо сьогодні?
Ми бачимо сьогодні, що ось це молоде покоління веде за руку своїх батьків. І я постійно чую від різних середовищ, як діти зі школи приходять до батьків і їм кажуть не говорити ніколи московською мовою. Дитина на вікно вішає собі червоно-чорний прапор і синьо-жовтий прапор. А скажімо, мама, моя ровесниця може запитати, ну, чи то обов'язково, то дитина цього навіть пояснювати не хоче. Тобто це стає аксіомою. А ми впродовж 30 років намагалися ці аксіоми доводити. Це один контекст проблеми, який лежить в психоемоційній площині. А ми ж розуміємо, що без психоемоційної площини нічого в житті не буває. Бо якщо нема почуттів, нема життя. Те, що ми з вами сьогодні тут говоримо, нами керують почуття любові до правди і почуття ненависти до брехні. А другий контекст, він політичний. А політичний контекст – це закони, які ухвалює Верховна Рада. Тому я наполягаю на тому, аби негайно внесли зміни в закон про освіту. Щоб у нас забрали з освітнього закону, це, здається, 5-та стаття, якщо я не помилилася, ось цей мовний Вавилон. Коли початкова школа може бути мовами національних меншостей. Наголошу, що на теренах України є дві національні меншості, які не підпадають під це визначення. Це московити і це угорці. І підсумую. Ми ці закони зробимо такі тоді, коли наше психоемоційне поле реально стане абсолютно непримиренним до ворога. Це і є визначальна категорія і передумова нашої перемоги у цій великій війні, на мою думку, вже давним-давно світовій. Пані Ірино, я повернуся до питання імміграції. Оскільки в імміграції є велика вірогідність втратити рідну мову, зокрема тут, в Квебеку, де потрібно знання двох мов, як ви вже самі зазначили, англійська, французька. А на вивчення рідної мови дуже часто не вистачає часу. То як же зберегти українську мову за межами України? Які, можливо, поради у вас будуть? Та тут не поради, тут артефакти нашої культури. Коли ми 100 років тому програли свої національно-визвольні змагання, то і Канада, і Сполучені Штати Америки, і Європа стали прихистком для величезної кількості українців. І я назву вам лише таку одну видатну українку, яка для мене взагалі є цілою галактикою. Це Емма Андієвська. Емма Андієвська, яка зараз проживає в Мюнхені, має понад 90 років, але ніколи, ніколи Емма Андієвська не писала іншою мовою, крім української. І даруйте, я українка, яка усе своє життя живе в Україні, вивчає українську мову з геніальними і незбагненними філософськими творами Емми Андієвської. Її казки для дорослих – це шедеври українського способу думання. Тому не випадково Емма Андієвська казала, що я українка з таким запасом українськості, що не живе в Україні від 30-х років 20-го століття, що може цією українськістю поділитися з цілим світом. Це колосальний, приголомшливий приклад. Інший приклад – це Улас Самчук. Ще один приклад – Іван Багряний. Тобто, якщо люди мають високий рівень національного самоусвідомлення, якщо вони прив'язані коренем до своєї культури, то зовнішні обставини не змусять їх самочинно вирвати цей корінь із ґрунту і стати перекотиполем. І ще один приклад видатного канадійця, українця родом Петра Яцика. Саме тепер у нас в Україні відбувається конкурс імені Петра Яцика. Петро Яцик приїхав до Канади, до Монреалю, до речі, відразу взявся до вивчення французької мови, також поліглот, який дуже добре знав і англійську, і французьку, і інші європейські мови. Він приїхав до Монреалю з 5 долярами, як він казав, у жменці. Це було у 1946 році. І на межі 70-80-х років він став найбагатшою людиною Канади. І в що він вкладав свої кошти? Він вкладав в кошти в українську науку, освіту. І створив кілька грандіозних проєктів. Серед тих грандіозних проєктів – це Джеймс Мейс із його дослідженнями про Голодомор,
і його виступами в американському сенаті. Це конвенс, його праця «Жнива скорботи», це переклад англійською мовою, надважливий проєкт, переклад англійською мовою історії України Руси Михайла Грушевського. І зрештою, я вже не кажу про ці студії, які він позасновував в різних університетах світу, не всі ці студії працюють на ту ідею сьогодні, яку сповідував Петро Яцик, але конкурс української мови, ну ось ми наступної середи в університеті Львівська політехніка цей конкурс проводимо, я, до речі, голова наглядової ради цього конкурсу. Ось вам символ того, як людина, яка усе своє життя прожила за межами України, зокрема в Канаді, мала українську мову в серці, бо обставини зовнішні бувають різні, що людей закидує до якоїсь країни, але серце у тебе одне, на відміну від різних обставин. І це серце треба слухати, тому що воно твій дім насправді. Я бажаю всім зазирати у долі видатних людей і усвідомлювати, що вони ці нитки, які тримають нас із вищою силою. А вища сила закликає любити те, що вона тобі подарувала. Бо ми приходимо в той світ народитися, як каже Юрій Герасимович Ільєнко, полюбити і померти. А як можна не полюбити ту країну, яка тобі дала свою культуру, свою мову, за яку стільки людей гинуло і стільки гине сьогодні? Ми кожного дня хоронимо найкращих хлопців. Дуже цікаві приклади ви навели, дякую дуже. І щодо англізмів, ми тут в Канаді, і хоч не хочеш, вони лізуть до нас. Чи потрібно слідкувати за цим? І потрібно дивитися, ну, які ваші поради щодо очищення мови? Ну, якщо так дуже стисло висловитися, то наслідок недбалого ставлення до своєї природи. Якщо я за своєю природою є українка, і я, наприклад, вивчаю англійську, читаю тексти англійською, мені складно говорити англійською, бо я не живу в англомовному середовищі. Так. Чому я повинна змішувати англійську мову із українською мовою? Ми вже змішували московську мову із українською мовою і витворили оцей дикий варіант, який називається суржик. Але сьогодні, шановна пані, ми спостерігаємо дуже цікаву річ, що ці люди, яких пробудила війна, дай їм Боже сили витримати і вистояти, особливо там, де зараз фронтові території, що ці люди послуговуються суржиком, і цей суржик сьогодні в умовах війни, московсько-український, є переходом не до московської мови, а до української мови. Так от ми ще не зуміли вийти з московського суржика, як зайшли в англо-український суржик на зразок blackout, на зразок lockdown, на зразок case, на зразок abuser. Ну я вже мовчу про там гол, футбол, і там ще щось, навіть не хочу це називати. Я готую про це монографію. От зараз завершиться наша з вами розмова, і я сідаю до праці, бо нарешті сьогодні записала три гени і можу видихнути. Монографія буде про історію слів, як історію людських доль. Тобто я беру, до прикладу, красиве англійське слово case, заходжу в глибину його значень, ходжу собі дорогами цього слова, спостерігаю, як воно живе, якими переливами почуттів воно до нас озивається. Наскільки йому там добре в англійській мові, як комфортно, як гарно, наскільки мовці англійці вміють з загальновживаного слова створити термін, наприклад. І не комплексують, бо українці кажуть, ми не будемо то слово загальновживане брати за термін, бо воно загальновживане. Англійці собі з того не роблять жодної проблеми. Потім це слово потрапляє у нашу мову. Пощо воно у нашій мові, як в нас є слово ситуація, випадок і так далі. Наведу вам народну мудрість, яка каже, ми бідні не тому, що не маємо. Ми бідні тому, що не знаємо. Ми катастрофічно не знаємо української мови. А нам здається, що ми знаємо англійську. Тобто, змішуючи мовні системи, ми лише демонструємо власне незнання двох мов.
і англійської, і української. Бо змішувати дві мови – це як змішувати два ліжка, або в ліжку ще когось. Вибачте за такі не зовсім ніжні асоціації, але чомусь в мене ось воно так асоціювалося. Так от, ця моя книжка буде відкрита, вона не буде вузько-наукова, бо ці науковці так понаписують тепер, що це читати неможливо. Крім того, кожне англійське слово буде намальоване. Це буде вишукана графіка англійської лексичної одиниці з філософським текстом, ну, наприклад, те саме слово «футбол», або ну, копаний м'яч наш відповідник, чи англійське слово спорт і наш розкішний український відповідник змах. Чи, до прикладу, щось мені згадалося, в нас дуже зараз позимніло, клімат, але ж мали ми таке гарне українське слово, як підсоння. Тобто, можливо, людям треба говорити про те, що існує культура мови, так як існує культура вживання їжі. Вибачте, але я на ніч булочки їсти не буду. Бо потім я буду на себе дуже зла, як я не зашпилю штани там, де мені треба, розумієте? Те саме має бути з мовою. Якщо на тому наголошувати і заходити в інформаційний простір з цією темою, то, можливо, ми вплинемо на суспільство. Бо, тобто ми будемо цю тему обов'язково розкривати з обов'язковістю усвідомлення того, що чужі мови треба знати. Зокрема, англійську, французьку, німецьку. А якщо говорити, до речі, про англійську і французьку, то і у французькій, і в англійській основа латинська. 60% англійської лексики – це латинізми, а французька мова – це взагалі вульгарна латина, тобто народна латина. Тому тут немає особливих проблем. Навпаки, мені здається, що нам конче би треба було у всіх вишах вчити джерельні оці мови, мову латинську і мову грецьку, хоч би один семестр для студентів у вищій школі. А ви говорили про монографію. Коли і де можна її почитати чи передивитися? Монографію я завершую. І ось цей дзвінок, який щойно до мене був, я його вимкнула. Це, власне, співавторка, це французький філолог. Але вона малює ці англізми. Монографію ми плануємо видати січень-лютий. До Дня рідної мови вона вийде вже точно. Просто ми вже хочемо зробити її не просто з великою шаною до межі-межі мовами, англійською, українською. А ми хочемо зробити її естетичною, щоб людина дивилася на малюнок, на намальоване слово. Це класно слово намалювати. І розуміла, що слово – це архів пам'яті нації. От архів пам'яті в англійців такий, а архів пам'яті в українців такий. То збагачуємо один одного, а не замінюємо. Ну, так і є, да. А, пані Ірино, ви ще говорили про суржик. От питання щодо суржику. А як з ним боротися, що з ним робити? І які були б у вас поради щодо, знову таке, очищення мови? Є різна сфера застосування. Якщо суржиком говорить, наприклад, якась пані, в якої беруть інтерв'ю зараз, які розбомбували будинок, то я побожними очима на неї дивлюся. І бажаю її витримати і вижити. Вона має на це право. Я розумію обставини її життя, вона не є публічною людиною. У неї просто як мешканки взяли інтерв'ю, і вона є символом страшного часу, того пресу над українцями, коли нам накидали цей суржик. Тобто до таких людей не може бути жодної претензії. І тим людям ніколи не можна робити публічних зауважень чи принижувати. Якщо ж людина публічна і вживає таку лексику, якщо це журналіст і він вживає таку лексику, на це треба реагувати і робити зауваження навіть публічно. Коли міністром освіти стала така собі Новосад, після того, коли президентом став Зеленський, міністром освіти. І вона в своєму першому дописі на Фейсбуці зробила 15 помилок, і я тих 15 помилок там знайшла. Ну, це був дуже великий скандал. І суспільство на це зреагувало дуже негативно. Ось це правильний підхід. І вона пішла з посади міністра. Ну, не тільки через це, там іще були інші чинники. Але важливо було, як реагувало українське суспільство. Тобто це різні ситуації і різні страти. Це так само, як англійська мова існує у різних варіантах. Коли ми беремо англійські серіали якісь і намагаємося їх передати розмовною просторічною мовою, то у нас часом виникають із тим проблеми, тому що українська мова тривалий час була занечищена, власне, брутальною російською лексикою.
А насправді нам треба шукати свої відповідники. А в українській мові ці брутальні відповідники, вони завжди були м'якші, тому що в нас інша природа. Ми навіть коли лаялися, то ми лаялися весело. Ну, вибачте, коли я вам скажу, що тебе качка копнула, то з того справді стане смішно. А коли я кину тут в простір якийсь московський мат, навіть пошлю не за кораблем, а з допомогою цього слова, то енергетика того етеру буде інша, і я не можу собі цього дозволити робити. Крім того, існує величезний корпус праць на теми суржика і антисуржика, і, зокрема, праця Олександри Сербенської. І є ось ця моя монографія, яку я маю намір перевидати зараз, «Мовна норма, знищення, пошук, віднова». Я не можу сказати, що мені це дуже цікаво писалося, тому що я історик мови, я би ліпше залізла в якесь 18 століття і там досліджувала нашу національну свідомість. Але коли я стала депутатом обласної ради і послухала, як говорять львівські депутати, львівські, не йдеться про Верховну Раду, то я зрозуміла, що я живу в якійсь науковій бульбашці. І це дуже добре, що мене з цієї бульбашки вирвали, і я побачила реальний світ, і оцей чар філологічного романтизму злетів з мене, як листя з дерева. І тоді ти берешся, засакуєш рукава, так як має бути, і чорноробом починаєш працювати, щоб людям дати ту правильну лексику, менше висловлювати до них претензій, а максимально їм показати, як має бути. Тому я і створила цей свій курс лекцій. Дякую вам, що ви це згадали, на ще одному YouTube-каналі «Студія Феріон». І в 6-й вечора за нашим часом кожен, хто хоче, може до цього курсу доєднуватися. І доєднується ціла Україна. Я дуже людям дякую за це. Я вражена. Це попри те, що тривоги гудуть, ракети летять, світла немає, а люди вперто це роблять. І якщо вже говорити про українську силу, то найбільше, що мене вразило за час цієї війни, яка свідчить, що свідчить про нашу непоборність, це коли в Харкові люди під ударами ракетними садили дерева і садили квіти. Ось так і ми під тими ракетними ударами чистимо нашу мову і повертаємося до неї. І повернемося. Ну. І повернемося, так? Тому що таке відчуття, що все-таки живуча мова. І не дивлячись на ці утиски, що протягом століть були, і тим більше, що це навіть стало якось, ну, в радянські часи, знецінення мови самими ж українцями. Так. І на вашу думку, за рахунок чого все-таки українська мова залишається живою і ще й потужною зброєю в нашому сьогоденні? Ну, за рахунок того, що вона є душею народу. Даруйте за таке визначення нематеріальне, бо душа – це категорія найтонша, але коли народ втрачає мову, він втрачає здатність бути під сонцем. Приклад яскравий – Білорусія. Білоруси прийняли московську мову як другу державну в 95-му чи в 96-му році. Сьогодні Білорусія – це співучасник війни. Тобто, московська мова на всіх теренах колишніх республік Сири-Сири є символом поневолення, є символом підлеглості Москві, є символом, ну, своєї поразки. І що швидше люди будуть це усвідомлювати, що російська мова у їхніх устах – це мова поразки, а отже це мова раба, то швидше ми поборемо Путіна. І основна мотивація Путіна нападати на Україну – це був захист рускоязичного населення. І українці максимально трималися саме за українську мову як перший і останній бастіон захисту держави. Тому що це природна внутрішня сутність кожного народу. Це його окремість. Ми втратили державу, але ми не втратили себе як нація через те, що ми не втратили мову. І ще одна дуже важлива річ. Богдан Хмельницький, коли він укладав Радноцьку угоду з Карлом X, намагаючись вирватися з Переяславської ради московської, коли Карл X йому сказав, що ти гетьман правого і лівого берега Дніпра, він відповів, не тільки правого і лівого, я ще гетьман Черленої Руси, тобто Галичини. На що Карл каже, так це ж тоді війна з Польщею. А гетьман йому відповідає, так межі моєї мови – це межі моєї держави. Уявляєте, яка мудрість? Межі моєї мови. Там, в Галичині,
говорить такою мовою, як в Чернігові і в Києві. Я не є гетьман лише якогось берега, правого чи лівого. Я гетьман отих етнічних, грандіозних теренів, які відображає карта 1871 року, яку створив Павло Чубинський, автор нашого славня «Ще не вмерла Україна», і геніальний український діалектолог Кость Михальчук. Це наше зачароване коло, це наші обереги, це наш кордон, це наша фортеця духу. Пані Ірино, дуже дякую за розмову. І ще наостанок хотіла б вас попросити дифірамби українській мові. Скажіть щось таке, як мовознавиця, позитивне для наших глядачів, чим вони б пишалися і те, що передавали би наступним поколінням щодо української мови. Якщо англійська мова, поза як ми, я говорю із тим континентом, із тою країною, де англійська мова панує особливо, то робимо такі мости перевисання між англійською і українською. Якщо англійська мова дуже багата на омоніми, на слова, які звучать однаково, але мають різне значення, то українська мова чи не найбагатша в світі за кількістю синонімів. І українці мають це розуміти. Тобто ти чарівний, ти прекрасний, ти дивовижний, ти казковий, ти особливий, ти неперевершений, ти надзвичайний, ти неосяжний, ти сонцеликий і так далі. І ось це синонімне багатство нехай українцям врешті-решт зайде у серце. І вони зрозуміють, що нема рівних тій мові за кількістю слів, які позначають одне і те ж саме поняття. І тому базовий словник, над яким працював Агатангел Кримський, і Всеволод Ганцов, і Сергій Єфремов 1924-1933 рік, перекладний російсько-український, знищили четвертий том, а всіх трьох авторів репресували, і двох з них розстріляли, власне через те, що до кожного московського слова ці видатні троє людей подавали цілий ряд українських синонімів. Що означає багатство синонімів? Воно означає багатство внутрішнього світу українця. Тобто стоять осінні ліси, здивовані від власної краси. Нехай українці здивуються врешті-решт від краси своєї мови. Дуже дякую, що ви були з нами на зв'язку, тому що я б говорила б з вами, але у нас ліміт часу. Дякую вам. Друзі, з нами на зв'язку зі Львова була Ірина Фаріон, українська мовознавиця, блогерка, політична діячка та громадська діячка, яка говорила з нами про вплив української мови на наше світобачення і, зрештою, на перемогу. Слава Україні і до нових зустрічей! Героям слава!